В ніч з 6 на 7 лютого Прикарпаття засипало снігом. Як результат, ряд незручностей. В першу чергу ускладнився проїзд на автошляхах. Було в нас близько 6 викликів по області. 6 разів надавалася допомога водіям транспортних засобів, які не могли здолати круті підйоми в районах області. Проте, як повідомили в службі автомобільних доріг області, ситуація не критична. Ситуація знаходиться під контролем. Важливо, що по всіх головних магістралях проїзд забезпечений. Ще з ночі зусиллями дорожніх служб філій облавтодору працює понад 60 одиниць техніки. Найбільше снігу у нас випало у районі Карпат. Тобто це Коломийський район, Косівський, Верховинський, відповідно, Надвірнянський. Там значно більше снігу, але і там проїзд забезпечений. В обласному центрі проблем також немає. Тут прибирати сніг розпочали ще вночі. Працювало 7 піскороскидачів вночі і 4 тротуароприбиральних трактори, плюс навантажувачі, які працюють на піскобазі, які вантажують без перестанку практично піскосоляну суміш. Плануємо, як я вже говорив, посипати протижилетними і чистити. В залежності від інтенсивності снігопаду будемо дивитися, скільки техніки і в якому порядку її залучати. В разі погіршення погодних умов автодорівці готові залучати додаткову техніку. І хоча ситуація під контролем, рекомендують утриматися від поїздок, особливо водіїв важковагового транспорту. Мар'яна Басалига, Лідія Середюк, Ігор Струк, ТРК «Карпати».